Усім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу топ-5 своїх лего-моків за 2019 рік. Сподіваюсь, вам буде цікаво нагадати, що ж я там будував. Тож давайте розпочинати! На 5-те місце я поставив свою роботу на тему зомбі-апокаліпсиса, а саме «Аванпост уцілілих». Ця робота мені дуже подобалась, так як я її робив для конкурсу, і старався зробити її максимально деталізованою. До речі, виборов тоді я 2-ге місце на конкурсі. У цій роботі я вперше використав техніку не квадратної основи, а основи з імітованого каміння. А сама робота – це вежа із 3 рівнів, набита різним добром. Четверте місце займає робота по одній з найулюбленіших тем на каналі. Це «Сталкер», а саме станція «Янов» із 3-ї гри серії «Поклик Прип'яті». Сама робота – це безпосередньо станція та територія, що прилягає до неї. Тут будівля станції та 2 залізничні колії, що проходять біля неї. На цій території, як видно з роботи, відбувається запеклий бій між найманцями та сталкерами. Бронзу у цьому топі посідає робота, на яку мене надихнула гра «Метро. Вихід», в яку я грав незадовго до цього. Це перша моя робота по цій грі, але далеко не остання. Зображена в цій роботі безпосередньо одна з перших сцен гри. Це тунель з радіоактивними рослинами та закинута колія метрополітену, яка була законсервована під час кінця світу. Тут головного героя чекає багато сюрпризів та несподіванок. Друге місце. У топі посідає робота, в якій мені довелося працювати не тільки з Лего, а й з пластиліном. Це перша робота із серії відео про SCP-фонд. SCP-173 – скульптура. На хвилі популярності фонду я вирішив теж побудувати роботу на цю тему. Робота була не досить складна, але цікава. Я вирішив побудувати лабораторію, в якій досліджували цього представника фонду. І ось що з цього вийшло. І перше місце у топі за 2019 рік посідає ще один представник фонду SCP. Це SCP-049 «Чумний лікар». Дуже загадковий та цікавий представник фонду, якого я не міг обійти стороною. І вирішив побудувати кабінет лікаря, де він проводив свої експерименти, до того, як його затримав фонд. У цій роботі я почав показувати процес збору роботи, тому ось як це відбувалось. Thank you.
Ну а на цьому все, друзі. До нових зустрічей у нових відео.